У військових постійно нові потреби, а ми маємо тут бути міцним тилом. Ось ви бачите перенесні зенітні комплекси «Стінгер» один і другий. Вони знищили кожна по сушки. Благодійна організація «Спільна сила» з перших днів повномасштабного вторгнення веде волонтерську діяльність. Організація допомагає всім, хто потрапив у складне становище, але її пріоритетна місія – максимально швидко закривати всі потреби наших військових. Вони фарбують і передають авто на фронт, виготовляють сухий душ і вологі серветки, плетуть маскувальні сітки, роблять багаторазові хімічні грілки та безліч корисних речей для захисників та захисниць. У нас є велика хімічна лабораторія, де ми на постійній основі виробляємо різні засоби для наших військових, вони є сезонні. Тобто, наприклад, взимку у нас дуже багато йдуть багаторазові хімічні грілки, а влітку у нас йдуть репеленти від усіх видів комах, також це хімічні комірці для охолоджування лімфатичної системи. У нас виробляється на постійній основі дуже велика кількість сухих гіпоалергенів душів. Ми пакуємо вологі серветки, також ми робимо мастила для чистки багатьох видів зброї. Ну, у нас, чесно кажучи, дуже багато позицій і постійно розширюються. Чому? Тому що у військових постійно нові потреби, а ми маємо тут бути міцним тилом. Щоденно тут працюють і допомагають близько сотні волонтерів. І майже кожен з них на своєму місці ще з лютого 22-го року. Люди працюють без фінансової винагороди, бажаючи максимально підтримати військових. Таким чином, спільна сила вже встигла стати великою сім'єю для багатьох. Але організація завжди потребує нової допомоги. До нас не тільки можна долучитися, до нас потрібно долучатися. Чому? По-перше, ми завжди потребуємо вільних рук. Якщо у вас є можливість прийти і допомогти, то ми завжди будемо дуже раді, тому що тут дуже багато процесів і вони не є складними. Це по-перше. По-друге, хочу вам сказати, що наша організація, вона не є донаційною. І тому багато людей нам надсилають посилки, багато хто донатить хоча б там умовно чашку кави. І ми намагаємося з цих грошей купити хімію, купити ємності, котрі нам потрібні. І у нас є декілька меценатів, можемо так сказати, котрі невеликими сумами перекривають наші нагальні потреби. Попереду сезон дощів та зими. Отже, нашим захисникам буде вкрай важко без підтримки з тилу. І аби волонтери могли забезпечити більше військових, потрібна підтримка кожного з нас. Ми на постійній основі допомагаємо 110-й окремій механізованій бригаді, і саме ми співпрацюємо з екіпажем, котрі винищують сушки. Це наші герої. Нещодавно, до речі, пан президент відзначив саме цей екіпаж найвищою нагородою. І також ще у нас є одна історія. До нас приїздить підвантажуватися одна дуже смілива дівчина. Вона мене молодша, якщо вже на декілька років, але вона вже командує 46-ма снайперами 3-ї окремої штурмової бригади. Вона просто пройшла крізь все пекло, і вона до нас приїздить за жіночою гігієною. Нам завжди дуже приємно. Всі військові, котрі звертаються до організації, щиро вдячні волонтерам. А деякі залишають на згадку пам'ятні та унікальні подарунки прямісінько з фронту. З таких подарунків і було створено особливий музей. Ось ви бачите перенесні зенітні комплекси «Стінгер» один і другий. Вони знищили кожна по сушки, тому це цінні експонати. Це хлопці передали, це забрали вже у, собственно говоря, дохлої тварюки. Да. Це його бронік був, це його був ніж. Це хлопці забрали на пам'ять. Ще одне, ось таке. Це зрадники. Ну, то кабана теж з нами більше немає. Одразу після початку вторгнення ворога у лютому 22-го року основні потреби складалися з того, щоб якомога швидше забезпечити теплом наших військових. Тому майже моментально було прийнято рішення для термінового виготовлення хімічних грілок. Це щось історичне, з чого починали, трошки деталі. Це маленька історія наших хімічних грілок, з чого ми починали. Це один із перших. Тут активатор був із заліза, його роз'їло, тому така красива штука. А ось ця грілка, це була перша, та, котра в нас, скажімо так, спрацювала.
і дала початок всім грілкам, які у нас були відвантажені до хлопців, а це біля... Більше 7 тисяч. Да, близько до 8 тисяч, десь так. Такі грілки ще унікальні тим, що вони багаторазові, майже нескінченно можна використовувати. Але їх використання обмежується лише оболонкою, а саме тим, наскільки вистачить можливим не пошкодити її. Таким чином військові дуже просто можуть самостійно їх реактивувати. А температура такої грілки сягає майже 58 градусів. Вона зберігає тепло до 5 годин на холоді. А також спільна сила виготовляє безполум'яні розігрівачі їжі, які вкрай необхідні на фронті і для того, щоб не видати свої позиції. Така технологія надає можливість без живого полум'я розігрівати страви до 60 градусів впродовж 30 хвилин. Я тримаю в руках розігрівач їжі безполум'яний. Яким чином буде використовуватись? Зараз продемонструємо. Для використання необхідно саме цей розігрівач їжі, звичайно, що їжа, і 150 мл водички. І таким чином буде відбуватись реакція зараз. Можна побачити, як відбувається реакція та починає парувати сам пакет. Їжа буде підігріватися дуже швидко, та майже півгодини може тривати цей процес. Тому можна використовувати навіть для двох осіб. Але волонтери передають бійцям і таку корисну їжу, котру не треба підігрівати. До прикладу, це мед з горішками. На базі організації ми познайомилися з дівчатами, котрі займаються шиттям та плетінням. Людмила зараз працює у молодіжному театрі, а коли немає вистав, допомагає у волонтерстві. Вона з сестрою шиють ноші для наших бійців. Жінка затверджує, що вони зовсім не втомлюються, а надихаються нашою молоддю та бійцями. Оце, що ми вже підготовили майже до кінця, ми по тканині такої цупкої прошиваємо отакі от стрічки, дуже цупкі. Тоді нашиваємо так, щоб наших хлопчиків треба було зафіксувати. Ще чекаємо нам таких ременів і будемо закінчувати і відправляти. Ліана допомагає з плетінням маскувальних сіток. Наразі вона працює в аптечній мережі, але щоденно приходить до волонтерського центру, щоб максимально надати допомогу. Чим саме ви займаєтесь? Що це за процес такий цікавий? Слава Україні! Добрий вечір. Мене звати Ліана. Є таке паразитичне ім'я. Це процес дорізання стрічок для того, щоб потім можна було плести сітки. Тому що такі стрічки, вони дуже погано фіксуються на сітки. І для того, щоб вони краще трималися, отаким чином вони нарізаються в обидва напрямки. І потім вже дівчата інші, вони плетуть сітки. Тут натягують саму сітку основу, яку ми теж покупаємо за гроші людей, які допомагають нам. І стрічки з спанбонду вже вплітаються в візерунок, який ви бачите на сітці. А кольори залежать від пору року. Спільна сила може перекривати лише невеличку частину потреб наших військових. І завжди потребує не тільки фінансової, а ще й фізичної допомоги. Нагадаємо, що долучитися до них можна за посиланнями в описі. Бажаємо волонтерам наснаги та сили, а нашим військовим скоріше повернутися додому з нашою перемогою. Тож разом ми сила, коли ми єдині.